Ранок добрий та бадьорий, якщо поряд позитивні люди, такі, як от зараз біля мене. Так, надзвичайно, з повним позитивом, хорошим настроєм сьогодні це Іван Остапчук. Та Вікторія Руті, ми, друзі, з вами традиційно впродовж 2 годин. Що будемо робити? Ну, не знаю, як мінімум усміхатися, а як максимум ділитися цікавою інформацією, корисною інформацією, знайомити вас із нашими гостями, а ще багато-багато усміхатися, хоча насправді усміхатися інколи не дуже хочеться. Про це пізніше ми розкажемо все обов'язково. Так, ну а поки лише нагадуємо, що на календарі у нас 13 листопада, і справді цей день, цей ранок буде сповнений для вас інформативною всілякою інформацією, буде багато корисних розмов, актуальних. Ну і ще кортить мені розповісти про це самісінького ранку. Сьогодні у нас 7-й випуск спортивного проекту «Прокачайся на максимум фітоняшки». Мені здається, що усі учасниці дуже довго його чекали, адже випуск справді особливий. Нарешті ми відчули силу в своїх руках і помінялися із тренерами місцями. І не ще в руках, а в розумі силу свою відчули, тому що нам довелося, ну нелегко, переконаєтесь, в цьому вже у 8:30, коли буде в ефірі цей випуск, ми помінялись ролями з нашими тренерами, нам довелося їх тренувати, відтворюючи їхню характерну поведінку, і навпаки, тренери відтворювали нас. Бо просто хочу сказати, наскільки це цікаво побачити себе зі сторони, наскільки це корисно. Це можете зробити і ви в повсякденному житті. Просто попросити свою колегу, свого чоловіка чи дружину. Давай ти граєш мене, а я тебе. І таким чином ви збагнете дуже багато чого цікавого, що збагнули ми, учасниці проекту «Фітоняшки». Дуже скоро дізнаєтеся. Ну а поки ми знову принагідно нагадуємо, що голосування успішно стартувало учора. Після обіду ми закинули всі можливі соціальні мережі пости. Так, але тут, друзі, не без нюансів, про які ми не можемо вам не сказати, оскільки голосування стартувало і на нашій офіційній сторінці у Фейсбуці телеканалу «ЮА Волинь», і на сторінках особистих дівчат. На жаль, Фейсбук виявився дуже таким вредним і кількох учасниць проекту заблокував. Тому, якщо ви хочете когось конкретно підтримати, заходьте не лише на офіційну сторінку у Фейсбуці, заходьте обов'язково і на сторінки дівчат в Інстаграмі. Я не знаю, робіть максимум для того, аби нас підтримати. Нам це буде надзвичайно приємно, адже кожна з нас старалась дуже. Є фото, фотозвіт до і після зміни, справді відчутні, а тому нам ваша підтримка необхідна. Так, так, як ніколи, я б сказала. Проте життя продовжується. Хто знає, хто переможе. До речі, ми не маємо доступу до сайту, на якому відбувається голосування, за це відповідає лише одна людина, це наш Влад Зінкевич. Лише він знає, в кого більше, в кого менше голосів. Ми попросили спеціально нам не розголошувати, а ми дізнаємося все уже в четвер. І це неабияка інтрига для нас. Ну, а ми рухаємось далі. Все-таки хочемо повідомити, що окрім усіх цих подій сьогодні ще, за даними сайту «Ділова мова», Міжнародний день географічних інформаційних систем. А також дякуємо Фейсбуку! От просто дуже доречне свято, чи підтримка, правда? Моєї сторінки не існує відтепер. Друзі, а ще сьогодні також, за даними сайту «Ділова мова», Міжнародний день сліпих. Трішки зробимо екскурс в історію цієї події. 13 листопада 1745 року у Франції народився Валентин Гаюї, відомий педагог, який в Парижі та в Петербурзі заснував декілька шкіл і підприємств саме для людей, які ось мають такі проблеми зі здоров'ям. І саме тому Всесвітня організація охорони здоров'я обрала саме цю дату, 13 листопада, днем усіх сліпих. А ще на тому ж сайті «Ділова мова» ми дізнаємося, що сьогодні ще Всесвітній день доброти. От, Віко, яку добру справу, ну, окрім того, що ти схудла, підкачала всі свої зони необхідні. Мені здається, що ти доброго зробила востаннє? Що те, що підкачалась, це добра справа не для суспільства, а для себе. Взагалі кажуть, Всесвітній день доброти, чому не для себе робити добро? Але кажуть, що добрими справами не треба пишатися, треба їх робити. Що з останнього, я тобі скажу, от чесно, нещодавно в супермаркеті я побачила, як одна бабуся через те, що вона була дуже старенька і важко було роздивитися ціни, не могла зважити крупи. Я довго за цим спостерігала, ну довго це
хвилин 3-4, поки не наважилась до неї підійти і зробити це за неї, тобто допомогти їй зважити, розібратись, де рис круглий, де не круглий. І що я вам скажу, хочу, щоб ви всі ніколи не були осторонь. Якщо бачите, не проходьте мимо, а підійдіть і допоможіть, адже ми колись з вами теж такими будемо. Ох, до мурах просто пишаюся тобою. І правда, дайте кожен собі зараз відповідь, коли востаннє ви робили щось хороше. Просто так, просто не будучи байдужими, просто не проходячи повз. І якщо у вас отак от миттєво, як у Вікторії, знайдеться відповідь, тоді все добре. Земля може й далі обертатися навколо своєї осі, адже є сенс для цього, адже є на ній добрі люди. Такими залишайтеся і ви. Ну, а я, якщо перейти до хороших справ, можливо, це десь і меркантильно, проте я нарешті почала привчати синочка їздити в автокріслі. Так, йому вже 5, і з автокріслами ми до цих пір, ну як, воно в нас є, але не дуже часто ми його використовуємо. Враховуючи останні зміни в нашому законодавстві, я все-таки взялася за цю справу дуже серйозно, адже ну не лише штрафами залякані ми маємо бути, а й тим, що вперед усім це безпека. Так, а якщо повернутися взагалі до законодавства, то є у нас нововведення. Наприклад, є така ще інформація, не зовсім втішна, в Україні кожен 10-й травмований у ДТП – це дитина. І статистика ця, власне, наведена на офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я. Днями у Верховній Раді ухвалили закон, за яким перевезення дітей в автомобілі без відповідного дитячого крісла вважається адміністративним правопорушенням і тягне за собою покарання у вигляді штрафу. А він на хвилиночку становитиме 510 гривень, а в разі повторного порушення вже 850. Ми нагадуємо, що більш ніж половина травм, отриманих дітьми в результаті ДТП, це наслідок відсутності спеціальних засобів транспортування в автівці. Хоча в правилах дорожнього руху і говориться про обов'язок використання спецзасобів під час перевезення дитини, та за відсутність таких водіїв раніше не карали дотепер. Так, і відтепер без спеціального крісла в автівці можуть перебувати діти тільки старші за 12 років з ростом понад 145 сантиметрів. Дитячі автомобільні крісла зменшують ризик серйозної травми на 80% у порівнянні з дітьми, які пристебнуті в авто дорослим паском безпеки. Знову ж таки, ця вся інформація з офіційного сайту. Звичайні автомобільні сидіння і ремені безпеки не гарантують захисту пасажира, зріст якого менше ніж 135 сантиметрів. У разі фронтального удару дитина легко вислизає з-під ременя, виготовленого під габарити дорослого пасажира. Простіше кажучи, якщо ви просто пристебнете звичайним дорослим ременем, то ймовірність того, що він захистить вашу малечу, дуже маленька. Так от, правильно встановлені дитячі автомобільні крісла є найдієвішим засобом пасивної безпеки для дитини. Адже діти в машині – це найнезахищеніші пасажири. Якщо вони потрапляють в аварії, то, як правило, отримують не одну, а дві і більше травми. Якщо дитина правильно пристебнута, то цих бід можна уникнути. Правда, дитячі автокрісла не вирішують проблему ДТП, проте значно знижують показники дитячої смертності під час аварій. Ну, я думаю, що зрозуміло, чому сьогодні ранкове питання у нас звучить так. 510 гривень. Чи достатньо цього покарання за відсутність дитячого крісла в авто? Ви можете зателефонувати і розповісти, чи встановили, чи, можливо, вже давно користуєтеся дитячим автокріслом. Можливо, у вас навіть є якийсь такий досвід, коли справді це запобігло травмуванню, зберегло чиєсь життя. Або ж пишіть нам під відповідним дописом у Фейсбуці, залишайте свої коментарі, а ми обіцяємо, що зачитаємо їх відразу після невеличкої музичної паузи. Отож, ми повертаємося до нашої студії для того, аби обговорити наше сьогоднішнє ранкове питання, яке, як ми пересвідчились, просто сколихнуло мережу Фейсбук. Адже ви залишили дуже багато коментарів, і от ми зараз спробуємо їх зачитати. Я нагадую, питання ранкове звучить так: 510 гривень, чи достатньо цього покарання за відсутність дитячого крісла у авто? Олег Синевир пише: хіба дитяче життя варте
510 гривень. Я робив це і раніше, і ніякі штрафи чи санкції не змогли б змінити мого рішення. Прикріпляю спеціальне автокрісло з народження і їжджу лише таким чином своїми дітьми. Справді, дуже багато наших дописувачів написали, що життя – це найдорожча річ і не йдеться ні про які штрафи. Але ось Сергій Неспай пише, а чому в маршрутках нема пасків безпеки та автокрісел? Мені здається, що це просто задля наповнення державного бюджету. Ну, я думаю, що я не знаю, чи Сергій є у вас діти, але мені здається, коли йдеться про ваше чадо, то ви не думаєте про якийсь там державний бюджет, а в першу чергу про свою дитину, про її безпеку. І справді, які штрафи? Штрафи вас не врятують, якщо, не дай Боже, щось станеться з вашою дитиною. Світлана Бузинська пише про те, що а якщо в людини немає грошей і зарплата не дозволяє купити крісло, яке коштує від 2000 гривень. Про це ніхто не врахував, чому нам зарплати не піднімають. Ну і такого контенту ще дуже багато. Друзі, все набагато простіше. Так, є автокрісла за 2000 гривень, але є і бустери, які коштують 200 гривень. Ну, 200 гривень – це аж раптом, я не знаю, з чим навіть це порівняти. Це так, насправді дуже небагато, враховуючи цінність життя вашої ж дитини. Тому з будь-якої ситуації можна знайти вихід, навіть якщо питання стоїть про там матеріальну спроможність тієї чи іншої сім'ї, навіть якщо у вас 5 діток. Я думаю, що можна придбати бустери. Що таке бустери, до речі, я думаю, може і хтось і не знає, то я трошки нагадаю, це такі от спеціальні ніби як підставочки, які кладуться під дубцю дитинці, от як подушечка, так умовно кажучи. Тоді і пасок безпеки, відповідно, буде прикріплятися вже тоді правильно, адже суть в чому? 145 сантиметрів має бути зріст дитини, яка вже може просто без автокрісла їздити. Відповідно, цей бустер штучно підвищує ріст вашої дитини, вартує значно дешевше, і це те саме автокрісло вас не оштрафують, якщо у вас буде бустер замість автокрісла. Отак, от. Так, а якщо ви ще будете намагатися знайти справді якісний бустер, тоді зможете використовувати його дуже довго. Наприклад, ділиться своїм досвідом Аня Добровольська, яка пише, що ми придбали власне автокрісло ще до народження першого. Зараз у нас троє діток, і всі користувалися без проблем. От такі от справи. Ви можете продовжувати долучатися до цього обговорення, адже ми працюємо в прямому ефірі. 0332-770242 – номер нашої студії. Ну а поки пропонуємо познайомитися із прогнозом погоди, після чого ми повернемось. Якщо хочете прикрасити чи оживити квартиру, офіс або будинок, звертайтеся в зоомагазин «Природа». Тут є акваріуми, акваріумні рибки, домашні тварини та птахи, корм, засоби гігієни і аксесуари для тварин. Також пропонується ремонт акваріумів та виготовлення за індивідуальним замовленням. Зоомагазин «Природа» розташований у Луцьку на проспекті Волі, 39А. За даними Волинського гідрометеоцентру, у середу, 13 листопада, в області та Луцьку буде хмарно з проясненнями. Істотних опадів не передбачається. Температура повітря по області вночі 5-10 градусів тепла, в день 11-16 зі знаком «плюс». У Луцьку нічної пори 8-9, в день 13-15 градусів тепла. Вітер південно-східний – 7-12 метрів за секунду. Місцями пориви – до 15-20 метрів за секунду. Повертаємося до студії, кажемо усім доброго, приємного ранку. Ну і, звичайно ж, хочемо вам трішки розповісти про події, які будуть відбуватися у Луцьку сьогодні найближчим часом, або ж куди варто піти, наприклад, найближчих вихідних. Отож, 16 листопада о 18:00 відбудеться трагікомедія «На дві дії дитина в дарунок». Все це буде відбуватися у Волинському академічному театрі імені Тараса Григоровича Шевченка. Ну, а вже 17 листопада о 12:00 знову ж таки Волинський обласний театр «Ляльок» запрошує на виставу для дітей 4 років «Про що мріють зірки».
отак зорієнтуємо вас у всіх виставах, які будуть представлені. А чому ні? У Луцьку 17 листопада, 12 година. Волинський академічний театр імені Тараса Григоровича Шевченка запрошує на виставу «Чарівна лампа Аладдіна». А того ж 17 листопада, але уже о 18:00, вже для дорослих. Волинський академічний театр імені Тараса Шевченка запрошує на драму «На дві дії голоси». Рухаємося далі. Вже з 21 листопада та 23 листопада о 18:00 також у драматичному театрі імені Тараса Григоровича Шевченка буде відбуватися драматична поема «На дві дії присмерк». Так, ну що ж, із цим все зрозуміло. А де окультуритися можна, вже з'ясували. А продовжуємо. 22 листопада у Луцьку відбудеться осінній бал. У заході візьмуть участь вихованці Луцького навчально-реабілітаційного центру, а також члени громадських організацій, батьки дітей із синдромом Дауна, сильні діти, ресурсний центр «Кольорова капустинка», спілка батьків інвалідів із розладами аутичного спектру «Янгулята», батьків дітей з психофізичними вадами розвитку, «Повір у себе», центр реабілітації інвалідів з дитинства, «Джерело життя», державна реабілітаційна установа, центр комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю «Пролісок». Також у Луцьку 22 листопада за адресою Сухомлинського 1 покажуть документальний фільм «Від України до Голлівуду», в якому розкажуть про українців, які залишили помітний слід в історії американського кінематографу. Про це повідомляють на сторінці Волинської кінокомісії у Фейсбуці. Цей фільм – це перше масштабне дослідження українського сліду у Голлівуді, яке ніколи раніше не робилося. Так зазначають організатори, власне, на офіційній сторіночці у Фейсбуці. Насправді, українці залишили досить помітний слід не тільки в історії славнозвісної «Фабрики мрій», але й загалом в американській культурі та мистецтві. У фільмі розповідь про досягнення українців минулого переплітається із особистими оповідями тих, хто сьогодні запалює свої зірки на голівудському небосхилі. Так, повертаємося до театру. Знову ж таки, 22 листопада, Волинський академічний театр імені Тараса Григоровича Шевченка, вистава «Замовляю любов». Ну, а вже 24 листопада відбудеться спортивний турнір «Сталева воля» пам'яті Олега Твердохліба, бійця батальйону «Айдар», попереднього голови громадської спілки «Спілка воїнів АТО Волині». Одноденний спортивний турнір відбудеться у культурно-розважальному комплексі за адресою Луцьк, вулиця Карбишева, 1, і про це інформують на сторінці «Спілки воїнів АТО Волині» у Фейсбуці. Реєстрація та зважування учасників буде проводитися з 9 до 10:00 у день змагань. Початок змагань о 10:00, і попередні заявки на участь подаються до 11 листопада. Отож, один день будуть відбуватися змагання, власне, у чому можна буде спробувати свої сили. Так, це у пауерліфтингу, гирьовий спорт, веслування на тренажері серед учасників бойових дій АТО ООС, осіб з інвалідністю внаслідок участі в АТО ООС, бійців-добровольців АТО ООС та діючих військовослужбовців. А уже 24 листопада о 18:00, а знову ж таки Волинський академічний театр імені Тараса Шевченка запрошує на виставу під назвою «Лис Микита». От такою інформацією ми завершуємо афішу дня, передаємо слово нашим колегам із новин, після чого повернемося із нашими першими ранковими гостями. Не перемикайтеся. Бути стильним та водночас почуватися комфортно – один із головних меседжів, який ми хочемо донести у рубриці «Стильний Луцьк». І під прицілом наших телекамер цього разу стиль Юлії Данилюк, яка розповіла про свій стиль, пов'язаний разом зі своїм малесеньким синочком, як їй вдається створювати цікаві фамілі-луки і загалом, в чому комфортно бути їй на щодень, а в чому на святі, дізнавайтеся із наступної рубрики. Чи не кожна жінка з самого народження мріє про масштабний гардероб із великою кількістю одягу, взуття і аксесуарів?
ситуація ускладнюється, коли в цієї жінки народжується її маленька копія – донечка. Тоді вже можна відірватися наповну. А як поводитися жінкам маленьких хлопчиків? Яким повинен бути їх фемілі-лук? І чи взагалі доречний він? Про це сьогодні поговоримо із стильною мамою-блогеркою Юлією Данилюк. Привіт! Привіт! Як змінився твій стиль після того, як ти стала мамою? Ну, однозначно змінився, тут немає мови, тому що якщо до народження, навіть до вагітності, я обрала більш одяг, скажімо так, чесно, непрактичний, але це мало бути дуже вишукано. Завжди високі підбори, мінімум 12 см. Менше я не носила, то зараз про таке взуття я вже взагалі забула. Хіба що на свято десь в ресторані перерозутися, просто взяти з собою, а так, щоб вийти на вулицю, то це просто нереально зараз, тому що то з коляскою, то бігати за дитиною. Далі, звичайно, сукні чи юбочки, якісь обтягаючі, ми теж про це забулися. Зараз більш таке все вільного крою, там або просто штани. І взагалі з народженням сина мені дуже подобається фемілі-лук, і звичайно ж, я буду підлаштовуватися під нього, тому що він хлопчик, він буде носити штанішки, кофточки, рубашечки, і так само робить його мама. Чи розмежовуєш ти поняття мода і стиль? Звичайно, ці поняття можна розмежувати, але вони йдуть постійно нога об ногу один з одним, тому що не може бути людина стильна, не використовуючи модні елементи, і не може бути людина модна, коли в неї немає стилю, коли тобі щось не пасує. Що частіше купуєш собі і що частіше синочку? І загалом, тепер шопінг для тебе – це в першу чергу купити сину чи для себе все-таки це, одяг? Це, мабуть, так, як у всіх сумасшедших родителів, вибачте. Звичайно, що зараз все приросло до того, що так, я заходжу в магазин, бачу то дитячий відділ, чоловічий відділ, жіночий відділ, і в першу чергу я завжди напряму йду в дитячий відділ, там я скуповую все, що мені подобається, а тоді, якщо в мене є час, я переходжу на якісь речі для себе. Що в основному купую? Ну, сину мені подобається купувати різного роду там джинси, джемпери, я люблю класні бодіки, там те, що ми носимо вдома. Я не вважаю, що дитина вдома повинна ходити теж там як-небудь одягнена. Він в мене і вдома завжди класний, і на вулиці класний. Я люблю, щоб він був стильний, і я хочу, щоб в нього проявився смак. Собі що купую? Собі, в принципі, купую те саме точно. Дуже рідко купую сукні зараз. В основному це те, джинси, джемпери і сорочки. Чи погоджуєшся ти з твердженням, що дорогий одяг – це хороший одяг, ну і навпаки, дешевий – поганий? Ну, це таки дуже, дуже тонка тема, тому що зараз, в нинішній період, так, коли можна здешевити виробництво, то дешевий одяг стає справді не дуже якісним. Тому що якщо у вас після першого прання йдуть шви косо, або дуже затираються ці тканини, починають з'являтися такі ковтунці, то, звичайно ж, це більше, частіше зустрічається в дешевому одязі. Можна класно виглядати завдяки дешевому одягу, можна мати 1 100 000 одиниць дешевого одягу, там на кожен день це може бути різне, його класно комбінувати. Якщо є бажання витрачати гроші на таке, що ти там одягаєшся один раз і все, то, звичайно, звісно, тоді немає ніякого значення, а якщо ти любиш більше щось таке, щоб носити частіше або виглядати після прання першого виглядати ще класно, то тоді, звичайно, що краще купувати трішечки дорожче. Ну, однозначно, зараз вже в нинішній період мусимо розмежувати. Дуже часто чую від мам синочків, типу, ой, на дівчаток зазвичай більше одягу в магазинах, столиці просто всипані всім різноманіттям, а от для хлопчиків немає такого вибору. Згідно з цим? Ну, в мене такі враження інколи, що я можу залишити весь бюджет сімейний просто на одяг для сина, тому що насправді можна накупувати дуже багато чого. Справді можна хлопчика одягати теж стильно, класно, надзвичайно, це там без різних аксесуарів, дівчаток, там бантики, різні заколочки, резиночки, колготки різного кольору комбінувати там. Але можна все одно одягати дуже багато класними і класними речами. Даніель твій ще маленький, йому ще тільки рочок. Чи виявляє він вже якісь бажання, небажання щось одягати або щось не вдягати? Як ти з цим борешся? Так, він виявляє це бажання з народження. В основному це бажання
бажання не одягатися просто взагалі, а ходити голеньки. Це основне наше бажання поки що. І все, чому він віддає перевагу, це, звичайно, його лук в стилі Адама, а все решта ми вдіваємо зі сльозами, але потім, коли одягаємося, ми ходимо гарно, так? Він ще поки що не виридує, типу, там я ці джинси буду одягати, а ці не буду. Ні, такого ще немає. Він вже коли одягнеться, то він завжди ходить щасливий. Ти відносишся до тих мам, які без продуманого луку і ну, хоча б найменшого макіяжу не вийдуть на прогулянку з дитиною, чи ні? Так, в мене дуже рідко буває, що мене можна застати, що я вийшла на вулицю, збираючись за 5 хвилин. Я завжди краще там раніше встану чи пізніше ляжу, але для мене дуже важливо, людина повинна виглядати щоразу гарно, тому що як не крути, зустрічають по одежці і проважають по умов. Різні ситуації бувають, і навіть от реально буває таке, що ти йдеш вулицю, можеш побачити когось знайомого, чи з кимось познайомитися там по роботі навіть, так? І ти виглядаєш так собі, ти не будеш людині внушати такої довіри, людина не зрозуміє, хто ти, що ти, тобі зараз, коли ти ухайний, гарно одягнений, в тебе легкий макіяж, не обов'язково, що це має бути там червона помада, як зараз, правда? А коли в тебе легкий макіяж, тобто по тобі видно, що ти готуєшся для виходу в світ, то ти тоді більш презентабельно виглядаєш для людей, з якими ти спілкуєшся. Тому так, я за те, щоб виглядати гарно завжди. В якому одязі почуваєш себе найкомфортніше? Найкомфортніше? Мабуть, немає такого одягу, якому я виглядаю для себе найкомфортніше, чи почуваюся найкомфортніше. В стилі якому? В стилі якому? Я дуже люблю такі кежуал костюми виходити. Коли в мене штанці, там кофтина якась однакові, можна кросівочки, і тоді вже немає значення верхній одяг, без верхнього одягу. Це, мабуть, найкраще, найбільше, але це знову ж таки пов'язано з тим, що я дуже багато гуляю з сином, і це для мене зручно, і плюс це гарно. Чому зараз одягнена ти? Прокоментуй свій лук. Ну, я одягнена, значить, в панчохах таких, вони рефлені. Тепленькі, я так підозрюю. Ну, так, вони тепленькі. Сукня оверсайз розміру. Я це дуже люблю, це взагалі моє оверсайз розмір носити. Підвіска. Підвіску купували за кордоном в країні Сан-Маріно. Для мене це дуже важливо. Вона та країна така манюсенька-манюсенька. Для мене важливо мати хоч таку малесеньку річ одну. Шуба і черевики. Далі у ранку розкажемо вам про конференцію для викладачів з іноземної мови, яка буде відбуватися у Луцьку 17 листопада. Більше дізнаємось від організаторок Наталії Берестень та Анастасії Кривеки. Доброго вам ранку. Добрий ранок. Привіт, дівчата. На День студента припадає ця конференція. Дуже символічно і, я би сказала, круто. Чому загалом виникла потреба створити, провести таку от конференцію? Напевно, я як головна ідейниця розкажу. Давай. Для початку. Ну, насправді, ми довго думали про те, що потрібно щось таке для викладачів, бракує якогось нетворкінгу, співпраці між викладачами іноземних мов саме в Луцьку. І тому це була така наша ідея, от, що треба збирати викладачів, потрібно їх якось десь нетворкінг такі створювати, щоб вони розвивалися разом далі. Але я так розумію, ви теж викладачі. Я викладач Наталя. Я організатор організаторів. Ви як викладач самі зрозуміли, що, можливо, і вам частково не вистачає ось цього спілкування, співпраці й обміну думками, саме якщо говорити локально про наш Луцьк чи, можливо, масштабніше Волинь. Навіть коли ми говоримо масштабніше, тому що я розумію, що коли закінчився університет, ти постійно такий розвиток, постійно якесь навчання, але вже після університету вже потрібно самому шукати десь якісь можливості розвиватися. Є конференції, які регулярно відбуваються в Києві, в Львові чи за кордоном. Не кожен із викладачів має таку можливість в силу сімейних обставин чи фінансових обставин, тому ми вирішили привезти цю конференцію сюди до Луцька. Якщо Магомет не йде вгору, то горайте до Магомета. Саме так. А які питання?
питання хочете піднімати, що обговорювати, що потрібно покращити, от, власне, викладачам англійської? Я помітила, що сьогодні дуже багато говорять саме про маркетинг для викладачів, про їхнє емоційне вигорання чи щось пов'язане з психологією, але почали значно менше говорити про методику. Саме тому ми будемо сконцентруватися на методичних аспектах, і ми зібрали спікерів як з Луцька, так і з Львова, чи з Києва, і ми будемо говорити більше про методику саме викладання. Що мається на увазі про методику викладання? Ви якимось чином хочете полегшити особливим роботу викладачам, їх більше зацікавити, мотивувати, можливо, трішки змінити сам навчальний процес, процес викладання? Це не зовсім про зміну, але, можливо, про якісь такі фішечки чи трюки, які ми можемо використати саме на наших уроках, щоб зробити їх значно цікавішими, відійти від таких якихось стандартів. Тобто в нас буде декілька тем таких важливих покриватися, як мовлення чи письмо. А ось з вашого досвіду, від чого в сучасній освіті, в сучасній системі освіти хочеться відійти? Що вже своє, як то кажуть, можливо, трішки грубо, віджило? Все, до побачення. Якщо говоримо про англійську мову, то підручник тільки підручник і граматика тільки граматика. Це досить ще таки поширено, на жаль, сьогодні. Я колись так точно. Та, і саме тому хочеться відходити від цього, і тому що я стикнулася з проблемою, що люди зазвичай кажуть, я знаю англійську, я вмію читати. Вау, сідай! Окей, всі ми прекрасно розуміємо, що студент чи то учень 2019 року – це та людина, якій замало просто прийти і сказати «good morning», today we і так далі. Перевірили по англійською, Іванка. У мене все добре з англійською, я вмію читати англійською. Треба якось зацікавити, треба якийсь фідбек отримувати. Як ви особисто із цим боретесь? Як це втілюєте? Можливо, поділитесь зараз якимись фішечками, про які ви говорили, таким чином проанонсуєте вашу конференцію, яка відбудеться 17 листопада. Що у вас серед підходів є отаке от ваше? Ну, перш за все, це, напевно, саме робота з людиною, як з людиною з індивідуальним підходом. Mm-hmm. Тобто ми покриваємо лише цілі, ми говоримо про цілі саме кожної особистості. Не англійська, як англійська така, тому що вона неосяжна, а англійська, як бізнес-англійська, там, чи фінансова англійська. Говорити, дуже багато говорити постійно на заняттях, тому що це основний інструмент. Англійська сьогодні – це інструмент, це не предмет. А от як ви ставитеся до того, аби різні там предмети, там, припустимо, історія, маркетинг викладалися англійською мовою. У мене, наприклад, було таке в університеті, і більше половина групи просто в них істерика була. Ну, тобто, я і так важко це сприймаю, цей предмет, якщо й англійською. Але я на власному досвіді переконалась, наскільки це дієво. Зараз як студенти на таке реагують і ваше ставлення? Просять. Вони приходять і хочуть, щоб саме таким чином відбувалося навчання. До речі, в нас буде одна спікерка, яка саме виступатиме з цією темою, назва її CLIL, тобто вивчення англійської через контекст. І от це важливо сьогодні, це таки досить популярно і особливо серед дорослих людей. До речі, ми так з вами заакцентували увагу саме на англійській мові, але не лише викладачі англійської мови так будуть, так? А ось які ще залучені? Бо мені здається, що ну про англійську ми говоримо частіше, це моє суб'єктивне судження, але все ж, ніж там, наприклад, про французьку, китайську, польську, я не знаю, що німецьку. Ще у нас таке поширене сьогодні на Волині. Так, ну взагалі конференція розрахована на те, що це будуть люди не лише викладачі не лише англійської мови, а взагалі іноземних мов, тому ми ласкаво просимо всіх інших викладачів іноземних мов. Просто теми, напевно, більш дотичні до англійської через те, що я англічанин, і мені було простіше знайти спікерів от саме в цій. От стосовно організації, наскільки активно відгукуються викладачі, чи є вже якийсь фідбек, чи є вже така реєстрація, і взагалі що потрібно для того, аби стати учасником цієї конференції? Для того, щоб стати учасником, не потрібно нічого багато, крім знайти нашу реєстрацію, заповнити і підтвердити свою участь. Де знайти? В Фейсбуці? Можна знайти в Фейсбуці, так називається конференція для викладачів VTeach, або в Інстаграмі, тобто інформація достатньо є.
Я скажу, що люди, які зацікавлені в саморозвитку, вони завжди шукають і вони знаходять такі можливості. Тобто, в принципі, от дуже крута можливість, не потрібно їхати там кудись в Київ чи в Львів, чи планувати свою поїздку, а вдома в Луцьку в вихідний день приділити свій час навчанню. А ще найкраще це провести час в крутій прогресивній атмосфері, де не тільки ти один думаєш про те, як стати кращим, а ще й навколо тебе зібрана команда, які також хочуть. Скільки вже зареєструвалося? Ну, біля 50 людей точно. Але я так розумію, що спікери – це не лише викладачі англійської мови, так? Це і якісь інші коучі. Хто вони? Да, в нас є Надія Рогозіна, вона лайф-коуч, і от якраз її такий виступ мені теж цікавий, хоч я не викладачка англійської, але саме от про моменти стресостійкості, як себе надихати, гармоніювати. Ну, бо якщо там взяти, в приклад, викладач, ну, вчителя в школі, це ти all-time в школі, понеділок, п'ятниця, я думаю, що в суботу і неділю вони також думають про свою роботу. От все ж таки я за те, щоб не ті, ну, наше життя не тільки робота, в нас є ще там власні справи, хобі, інтереси, будь-що. І от як там знаходити час, щоб бути в потоці і на все тобі вистачало, я думаю, це буде цікаво всім, не тільки там і викладачам французької чи англійської, це і людині. А не викладачам, а просто людям, так, які хочуть, абсолютно, знати, можна приходити. Звісно. І теж потрібно реєструватися. Так, да, звісно, зареєструватися, бо, ну, нам треба фактично там посадка, ресурси, щоб ми, щоб людям всім було комфортно. Участь платна? Да, участь платна в нас. Не будемо оголошувати, можна подивитися. Ще трішки у програмі. Так. Що і коли буде відбуватися? Це все відбувається одноденно, лише 17 листопада, так? Так. Коли стартує і як буде розподілено? Чи потрібно бути відразу на усіх, власне, темах? Чи можна собі вибірково щось обрати і прийти конкретно? Це ж все-таки неділя і, можливо, хтось хоче ще відпочити трішки. Да, я почну. Ми розраховували так, що у нас починається реєстрація о 9 ранку, в 9:30 ми вже починаємо виступи. Скажімо так, наша програма структурована таким чином, що перші два спікери, вони якраз зосереджені на темі англійської мови, там методика, про письмо, про розмовну. Далі в нас є блок, він стосується більш такої мотивації або роботи з підлітками, бо насправді, ну, є частина викладачів, які або працюють от серед наших активних, хто зареєструвався, або ті, хто працюють в школі, або ті, хто працюють з, ну, з маленькими дітьми, або ті, хто працюють вже з дорослою аудиторією. Тобто там, в принципі, теми підібрані для всіх, щоб були цікавими. А третій блок викладачів – це суто про майбутнє. От якраз про те, як вивчати англійську в контексті інших там предметів, або про те, який має бути сучасний і вже наперед думати про, ну, як нам адаптуватися до нового покоління, бо вони ж все-таки вже швидші, енергійніші і так далі. Викладачу також треба трошки, я думаю, до нього, ну, прагнути бути таким. Стосовно нових технологій і методик викладання іноземних загалом мов, особисто я дуже часто чую рекомендації дивитися мультики англійською, якщо це мова йде про діток, для дорослих серіали американські мовою оригіналу. Як ви до цього ставитеся? Чи рекомендуєте ви своїм студентам саме так вивчати мову? Дуже позитивно, тому що навіть структура уроку, я би сказала, дещо я люблю відходити від класичної, тому що підручник ми використовуємо, але він іде для нас базовий. Я люблю пояснювати заняття, навіть саму нову інформацію з контексту пісень, фільмів, робити якусь підбірку. Домашні завдання, в нас постійно робота з відео, там, чи з піснями, статтями оригінальними. Тобто все автентичне. Я не користуюся якимись такими матеріалами, які були б адаптовані для студентів. Ну, окрім підручника, відповідно. Що ж, ми дякуємо вам за те, що завітали. Сподіваємося, що у всіх з'явилося бажання не лише просто вивчати англійську, іспанську, французьку, польську, а ще й бажання якось урізноманітнювати способи вивчення ось цих іноземних мов, адже справді, щоб засвоювалася інформація краще, щоб не лише могли читати, так? Погоджуюся. І не лише London is the capital of Great Britain. Це супер фраза, бо насправді королева Великобританії її не запитає, навіть якщо ви її побачите. Тобто треба максимально покращувати свої. Дякуємо вам, що завітали. Дякуємо нашим колегам за оперативну інформацію. Ну, а ми ж продовжуємо наш ефір оглядом цікавої відеороботи. Так, наші колеги із Суспільного підготували інформацію про документальну трагікомедію про комунальне підприємство «Теплокомуненерго». Знак оклику. Доброго ранку, друзі! Ви дивитеся «Знак оклику». Останнім часом в
Івано-Франківську і в Україні дуже багато галасу наробив документальний фільм «Надії Парфан», співає Івано-Франківськ «Теплокомуненерго». А я, як назло, все прогавив, бо я був у відпустці і прогавив, коли стрічка крутилася в кінотеатрах. На щастя, я повернувся. В Франківську був ще спеціальний показ у підземному переході «Вагабундо», де ми зараз є. Я туди пішов, подивився. Я страшенно щасливий. І сьогодні ми говоримо про «Співає Івано-Франківськ «Теплокомуненерго». Говорить Богдан Ославський. Я вірю, що все це не даремно і не надто пізно. Я бачив, стрічка ще буде крутитися в різних містах України приблизно до кінця листопаду, а може навіть у перших числах грудня. Це по-перше. А по-друге, знаєте, як буває, коли подивишся гарне кіно, після нього хочеться поговорити. І теперішній знак оклику – це не тільки як огляд, там, це поговорити. Запитав вашу заявку, будь ласка, не ругайтесь, бо нас все записано. Отже, маємо документальну трагікомедію про комунальне підприємство «Теплокомуненерго». Цікаво, що першим директором його був дід режисерки Надії Парфан. І історія трохи особиста. Історія навіть дуже особиста. На цьому підприємстві є хор. Знаєте, як завжди було, художня самодіяльність. Керує цим хором голова профспілки Іван Васильович. Керує не як художній керівник, а як менеджер. Ходить з кабінету в кабінет і кличе людей на репетицію. Перед нами історія хору і історія про підприємство, про працівників, які їздять за викликами, ремонтують труби. І воно все сплетено в одну таку прекрасну пісню. Це дуже вдалий хід. Стрічка розповідає і про хор, і про підприємство, про людей. Без хору, без цієї прекрасної метафори комунальників, які співають. Не метафори, життя все ж таки. Воно було б надто в лоб. А так воно і композиційно побудовано. Сцени репетицій і виступів хору «Чорнобривці» чергуються із сценами роботи комунальників, з іржавими трубами, з затопленими підвалами. І попри всю документальність, там є багато таких дуже художніх моментів. Наприклад, коли працівники у величезному котлі в цілому приміщенні стукають по трубах, оббивають щось там, що накипіло, нагоріло, з'являється музика. Ще там можна навіть побачити алюзію на ту, що танцює в темряві Ларса фон Трієра. Моментами ця документальність дуже вдало підсилена музикою, динамічним монтажем, що створюється особлива напруга і навіть атмосфера, як в класиці світової фантастики, як у «Солярісі», чи я ще згадував «Космічну Одіссею» 2001 року, «Інтерстеллар», там просто космос. Робота оператора там дуже незвична. Оператор такий ніби всюдисущий підглядач-розвідник. Як же це пояснити? От часом, коли про це говорять, кажуть «камера». Тут я б ніколи не сказав «камера», бо за камерою дуже чітко простежується людина. Видно, як вона рухається. І навіть в таких окремих сценах, де комунальники лізуть в підвал, там щось затопило, я просто відчуваю, що тому оператору, напевно, мокнуть ноги. Кажуть, що опалення включено. Про режисерку я чомусь так не думаю, хоча зрозуміло, що теж вона там мочить ноги. Режисерки не видно, і в цьому, мабуть, її головний режисерський здобуток. Ми бачимо стрічку не як щось зрежисоване. Ми бачимо це як життя таке, яке воно є.
Натомість ми дуже чітко відчуваємо оператора, і в цьому теж великий плюс. Отаке собі Гонзо, він наче невидимка, яка теж завжди присутня в кадрі. Ми самі почуваємося, наче ми там. Отже, ми присутні, ми дивимося. Але як це зазвичай буває? Співає хор, ми бачимо, як співає хор. Як він на сцені, перед нами. Але наш оператор, згадайте, невидимка. І є така прекрасна можливість для невидимки ходити туди, куди тебе нібито не просять. Дивитися на хор зі спини, наприклад. Дивитися, як хтось сховав цигарку, чи ховає там якусь пляшку. І це, погодьтеся, вже дуже цікаво. А по-друге, це символ того, як побудований фільм. Це такий погляд з іншого боку. Так ми підійшли до того, що робить цей фільм настільки сильним. Оператора справді не помічають. Герої в кадрі надзвичайно природні, і це фантастика, це просто магія на екрані. Як так можна було зробити? Знімати дуже довго. Надія Парфан працювала над цією стрічкою 3 роки. Люди з Івано-Франківськ, Теплокомуненерго просто звикли до неї, звикли до камер. Ми за ними ніяк не бачимо, що вони сковані, чи вони соромляться. Ні, вони просто такі, як є. Друга величезна фішка стрічки – це гумор. Знову ж таки, через цю природність. Словом, класно. Я вам раджу обов'язково подивитися, а команді фільму раджу зробити версію для домашнього перегляду. Колись це називалося DVD-версія, зараз не знаю, як це можна організувати. Онлайн чи купувати файли для завантаження. Я б таке вдома хотів мати. Я би показував, це дуже живо, актуально, про нас. І я навіть чув думки, що люди хотіли би бачити щось подібне, скажімо, про Обленерго. Надію, в якому стані електропровод. Навряд чи це може робити та сама команда для Надії Парфан. Теплокомуненерго – це особиста історія. Але все ж, тема невичерпна. Час уже прощатися, дякувати, обійматися і цілуватися. Скажу, що не просто так згадав про обійми. Фільм «Івано-Франківськ. Теплокомуненерго» зроблений дуже з любов'ю і зрозумінням. Після нього залишається тепло всередині, і це не дивно, бо кіно про тих, хто дає нам тепло, або тих, із ким ми сваримося, якщо в хаті холодно. Перед тим, як ви побачите наші титри, скажу, що титри там теж вартують, де зазвичай список усіх персонажів, людей, що знімалися, працівників Теплокомуненерго. Це не просто список, а там є такий розділ, де альти і люди, баси, тенори, сопрано. Це класно. Дякую, що дивилися «Знак оклику». Дивіться «Івано-Франківськ. Теплокомуненерго». До зустрічі! «Знак оклику».Друзі, в нашій студії завідувачка Центру катамнестичного спостереження Волинського обласного дитячого територіального медичного об'єднання Лариса Видиборець, яка розповість про заходи, присвячені Всесвітньому дню передчасно народженого малюка.
Доброго ранку. Доброго раді ранку. Бачити вас в нашій студії. Найперше хочемо трішки почути про цей день, можливо, якусь передісторію. Добрий ранок. Насамперед, я би хотіла зробити такий невеличкий подарунок вашій студії, пані Іванна. Дякую. У мене аж руки тремтять, тому що ми така от символічна пташечка. Це рання пташечка фіолетового кольору. Mm-hmm. І ми хочемо, щоб це символізувало, власне, для вашої студії була згадка про цей день, який започаткований в 8-му році. Mm-hmm. І започаткований він був як день поінформованості щодо передчасно народжених дітей Європейським фондом допомоги новонародженим дітям. Сумісно, звісно, в партнерстві з батьками, з батьківськими організаціями. І через 3 роки до цієї фундації під'єдналися, крім європейської, американська, австралійська, африканська. І було вирішено, що це вже всесвітній день. Ну, за кордоном це називається недоношеною дитиною. Угу. В 16-му році в нас в Україні Асоціація активних мам передчасно народжених дітей створила свою організацію, яка називається «Рання пташечка». Як красиво. Так. І ми, так само Україна, приєдналася до цього всесвітнього дня, який відзначається 17 листопада. Завдання його було, власне, підвищити рівень інформованості цього населення, оскільки ми всі знаємо, що малятка, вони беззахисні, вони потребують такої надмірної опіки, а дитинка, яка з'явилася на світ передчасно, ці маленькі поспішайки, потребують цієї уваги набагато більше. Ось цікаво, якщо говорити про Волинь, чи є якась статистика, скільки у нас буває, там, я не знаю, щороку таких ранніх пташечок, яким вже кортить з'явитися на світ. Возівська статистика, от цей плакат, який в 12-му році був випущений так само цією всесвітньою фундацією, намальовані шкарпеточки, називається він «Соксline», де серед різних по розміру малесенькі шкарпеточки фіолетового кольору. І за Восівською статистикою, кожна 10-та дитинка народжується передчасно. Проте, власне, передчасність є критичні періоди. Угу. Завжди є критичним є надрання поява. Ми знаємо, що дитинка має в утробі мами до 40-го тижня. І от це всі дітки, які народилися раніше 37-38-го тижня, вважаються поспішайками. Чула таку, не знаю, наскільки це правда, наскільки ні, що дітки, які народжуються передчасно, от як ми вже це кажемо, вони дуже часто особливі в житті, в хорошому сенсі, вони обдаровані, вони наче поспішають цей світ здійснити якусь свою місію. Як ви до такого повір'я ставитеся? Ну, напевно, кожна людина є особливою. Ну, може, ми трішечки більше акцентуємо на цьому увагу. Хоча з видатних людей, передчасно народжених і з малою вагою, була Майя Плісецька. Ось і так. Не тільки, до речі, цікавилася, зараз точно не зможу назвати. Проте хотілося б почути про заходи, які відбуватимуться у нас. Розкажіть, де, коли, що і як. В нашій установі, в Волинській обласній дитячій клінічній лікарні, створений новий підрозділ – це Центр катамнестичного спостереження. І, власне, він новий, це щось завжди те, що це як дитинка, так само, яка з'явилася на світ і потребує додаткової опіки. І ми вирішили, що найкращою нашою репрезентацією буде, власне,
участь в цих заходах до дня передчасно народженої дитини. І 14 листопада ми в своєму підрозділі відкриваємо двері для сімей, родин з передчасно народженими дітками. Тобто будь-хто може приєднатися, так, взяти свої малечі. Так, так, так. Ми зробили анонси. Дякуючи вам, журналістам, спробували цю інформацію донести до нашої волинської громадськості. І, ну, окрім того, ще наша комунікатор, наша медсестричка на телефоні, по контактних телефонах так само лучанам розіслала, тому що думаємо, з районом трішечки гірше з доїздом, але ми чекаємо для всіх. А що все-таки буде відбуватися? Розкажіть, будь ласка, 14 листопада. Ну, захід передбачає перше знайомство з нашим підрозділом, з фахівцями, які тут працюють. Це нові починання. У нас є, ну, я як педіатр, як трішки координатор цього напрямку, є невролог дитячий, є медичний психолог і родзинка на тортику наш медичний реабілітолог, тому що це новий напрямок, який ми намагаємося розвивати в нашому закладі. І, тобто, буде круглий стіл з фахівцями, ми зможемо поспілкуватися в реальному часі. Запросили спікерів, тих, хто перейшов батьків з дітьми, які вже досягли певних успіхів. Буде також люди, особистості, які були народилися передчасно, з малою вагою, але, ну, досягли певних висот в житті. Плануємо зробити фотосесію для цих малюків. Плануємо, має бути тестування обладнання для сенсорної інтеграції, яке нам, ну, надала одна фірма для цього заходу. Угу. І також, ну, живе спілкування. Це найголовніше. Знаєте, так, ну, все ж таки кожен з нас хоче, щоб якщо вагітність має бути скількись там тижнів, то нехай воно буде все так, все по правилах. Але й бувають ось такі отрадні пташечки. Чи потрібно хвилюватися батькам? От, що б ви їм сказали, що якщо ось вже так є, що їхнє чадо з'явилося раніше, ніж вони собі там планували, думали, а йому захотілося раніше? Які поради б ви їм дали? Чи потрібно їм хвилюватися? Чи потрібно їм до цього якось особливо ставитися, реагувати? Ось таке основне. Ну, взагалі-то батьки, немає тих батьків, які, ну, в усякому разі, я як педіатр досить рідко зустрічала, які б не хвилювалися за своїх дітей. І, вчасно чи передчасно? Так, чи вчасно, чи передчасно народжений. Це є відповідальність, додаткові клопоти. І інколи не дуже легкі, не дуже приємні, але відповідальні. І ці мами, які проходять етап неонатальний, їм досить складно. І коли була опіка в стаціонарі, і вони виявляються потім вдома, виникає багато запитань. І тому ця наша структура створена, власне, для спроби дати відповіді на ряд запитань і зробити той психологічний м'який супровід і по можливості дати якісь реабілітаційні підказки. Я взагалі підхід катамністичного спостереження. Так, от, власне, допоможіть з'ясувати, бо я думаю, що не лише пересічні люди розгублюються, чуючи цей вислів, а, напевно, і лікарі не всі знають, чи я помиляюся, що таке катамнез. Не знаю, чи всі лікарі не знають, але саме поняття катамністичного спостереження, я би його сформулювала словами Вінстона Черчилля. Кажуть, він так само був передчасно народженою дитиною. Щодо визначного політика. І перефразовуючи ці слова, я би сказала, що завдання катамністичного спостереження – це, власне, побачити проблеми на основі тих знань, що ти маєш про цю дитинку, і докласти максимум зусиль, щоб ці проблеми не реалізувалися.
Оце, власне, є завдання вашого центру. Дякуємо вам, що завітали до нашої студії. Сподіваємося, що захід, який заплановано на завтра, пройде успішно. І головне, що ви досягнете вашої поставленої мети. Напевно, але цей би захід не відбувся, якби батьки, мама одного хлопчика, який прийшов, іде, досить складно йде, має життєві проблеми, Бойко Наталя не допомогла нам з певним обладнанням для дітей. Вона настільки щиро це зробила, настільки поділилася цим. І коли я її просила, Наталя, можна я скажу декілька слів, вона, ну, пані Лариса, ну, може, не потрібно. Ви знаєте, каже, я це роблю для того, щоб інші діти мали можливість. І це добре, що наша волинська громада має приклад такого волонтерства. Адже Всесвітній день доброти саме сьогодні. Дякуємо, що в нашій студії ви поділилися такою доброю справою, яку зробила мама передчасно народженої дитинки. Ну що, Віка, почесуємо ручки. Ти готова? Чекай, м'язи треба потирати, мабуть, а не ручки потирати. Ну що, хтось там казав, що я занадто худа. Хтось казав, що ти... Що? Ну кажи. Кажи. Чи не зможу нічого зробити за 2 місяці. Насправді, друзі, 2 місяці вже ось майже завершилися нашого спортивного проєкту. Вже ось-ось будуть результати, голосування стартувало. А ми нарешті можемо вам показати 7-й випуск спортивного проєкту «Прокачайся на максимум», де ми помінялися місцями зі своїми тренерами. В кого вийшло бути тренером, а хто не надто комфортно себе почував з палицею, наприклад, для свого підопічного. Про мене зараз мова, в кожного свій підхід. Як нам це вдавалося? Дивіться передостанній випуск проекту «Прокачайся на максимум» «Фітоняшки». Цей уже передостанній тиждень був складним для тренерів, адже ми використали прийом соціальної психології та дозволили учасницям відчути владу над тими, хто до цього керував ними. Саме наставники дівчат стали рушіями внутрішніх змін. Сьогодні 5 ведучих, які працюють над собою і бажають змінитись внутрішньо, покажуть, чи справді їм вдалося здолати комплекси. Психолог Адлер зазначає, що прагнення і отримання влади над людьми особливо виражено у тих, хто має комплекс неповноцінності. Використання влади здатне нейтралізувати, усунути цей комплекс. Давайте ж подивимось, як проявлять себе дівчата за тиждень до оголошення результатів та вручення подарунку – подорожі до Європи. То вам результат. На обличчя. Ні, не біцепси, а на обличчя. Це, напевно, що сталося десь в 8 класі. Мені тоді подобалася одна дівчина, і виходить, я хотів дуже їй сильно їй сподобатись, але їй тільки подобалися одні спортсмени, і я так почав активно займатися спортом. Я почав тренуватися, ми так з друзями собі зробили такий власний міні-спортзал. Ми там обладнали його перекладиною, брусями, там зробили таку невеличку штангу, і так почали займатися. Я з самого дитинства був дуже худий, я важив 48 кілограм, а зараз 87, то тому... Це фактично результат на це. Ну, дівчині так само сподобалось. Я люблю свою роботу, і тому це вже вважається не моя робота, це моє хобі. Я ніде не бачу, окрім спорту, себе. Він буде не просто робити жим ногами, а я йому трішки ускладню завдання і додам ваги, як вони любить він красиві. Додавати вагу мені. Лягай. Так,
Увага, там 50. Пробуй. Як там, нормальна вага? Ну, да. Якщо каже нормальна вага, це означає, що треба додавати. Разів так давай 20-30. Що? Ми з тобою по 10 робили. Я думаю, що це той варіант вправи, який мені запам'ятається на все життя. Найбільше вправ я виконую на своїй сідниці. Я думаю, що моєму тренеру сідниці теж треба трішки підкачати. Ну, я не знаю, ну розвернися, покрутися. Ну, нормально чи не нормально, будуть вирішувати глядачки. Давай ми з тобою зробимо тягу, так? А ще мені завжди тренер каже, що потрібно, щоб та частина тіла, яку ти тренуєш, щоб її було добре видно. Давай, підв'язуй футболку, як ти кажеш, мені опускай. Так. Підв'язуй футболку, щоб всім було видно твої сідниці. А в мене зарядка. Ну, втягуй живота і підпихай. Так. Я попрошу звернути увагу на сідниці. Спинка не має бути круглою, рівнесенька. Супер. А треба ще усміхатися паралельно. На тебе дивиться вся Волинь. Отак от, але не занадто. І щоб продемонструвати його м'язи, його біцепси, пропоную жим штанги на біцепс по 5 кілограмів. Думаю, буде достатньо. Ні, халявити не можна. Робимо рівненько. Не забуваємо дихати, усміхатися. Я справді задоволена тим, що саме Сергій Михальчук став моїм тренером. Що мені особисто найбільше в ньому подобається, те, що він завжди бачить результат. І ось своїм цим баченням він дає мотивацію мені. Я хочу займатися в залі, я точно знаю, що я це буду робити. І це, мені здається, найліпше, що я могла винести із цього проекту. А ще я стала впевненішою в собі. Я думаю, що це було початковим моїм завданням. Спортом я почала займатися ще з далекого дитинства. Я відвідала дуже багато секцій. Це були різновиди туризму, різновиди бойових мистецтв, самбо, дзюдо, карате 2 роки так само. Коли я саме поступила, я пішла на легку атлетику, і мені достався такий тренер, який зміг мене змотивувати саме у сфері спорту, саме почати працювати над собою і над своїми досягненнями. Сьогодні ми будемо качати жопочку нашу. Вот. І будемо качати те, ніжки. Мені не вистачає. Так, те, що тобі не вистачає в цьому житті, да? Нема чого бути такою худенькою і без задниці. Ми сьогодні починаємо з гіперекстензії. Ось, лягай. Беремо блінчик. Блінчик сьогодні в тебе 10 кілограм. Тримаєш його перед собою і, відповідно, опускаєшся. Вниз, куди опускаються? Опускаєшся і, да, молодець, отак. Все, робиш 15 разів. Зробили ми таку вправу, 3 підходи по 15 разів. Далі ми переходимо до випадів. Випади з гантельками. У тебе сьогодні гантельки по 14 кілограм, так як ти в нас дівчинка. Так як ти в нас дівчинка сильна. Береш їх і дивися на мене. Одну ногу вперед і опускаєшся. Так, спина рівна, плечі ось так можеш похилити. Так, і знову. Далі у нас наступна вправа – це присідання в сміті. Ось бачите, тут така от штанга в нас є. Це називається штанга, не палка, Віка, як ти казала. Ось, а це блінчики. Блінчики – це не ті, що ти любиш їсти, а ті, що мають вагу 10 кілограм. Я знаю, що ти їсиш, їсиш те, що не треба. Ноги широко, таз назад, спина рівна. От. Ну і відповідно підіймаєш, тут бачиш такі ричашки, відповідно ти їх і присідаєш. Можеш до кінця не присідати. Ноги широко поставила. Носочки в сторони, так, і присідай назад, таз назад, так, молодець. Давай ще, 12 разів, нічого не важко, торт київський, було класно їсти. Це, молодець. Застрахували, тренер. Будь ласка. Мені подобається моя тренерка Віка в плані професійному, звичайно, ну і візуальному теж, вона мені подобається.
Я не така людина, яку потрібно, в принципі, там кричати на мене там сильно, казати, давай, роби. Я буду все робити, головне до мене знайти підхід. І Віка його знайшла. Тренеркою, мені здається, я ще не готова бути, тому що я тільки півтора місяця в залі. І насправді я інколи не знаю, як правильно називається якась певна вправа, тому що я не знаю їхні ці терміни тренерські. Я закінчила педагогічне училище. Мама каже, йди працювати доню вчителькою. Я кажу, ні, мамо, вчителькою я не піду. Не знаю чого, певно знала, що буде тренером. Ну і давай ми шукати всякі роботи по оголошеннях в газетах. Шукали, шукали і от наткнулись. Спортивно-оздоровчий комплекс шукає інструктора по шейпінгу. Але тільки ж туди зайшла, я одразу поняла, це моє. А коли пішла ще на степи, попала на степ-аеробіку, я знала, що я в житті не вийду звідси, поки все не здам і не стану тренером. І довгими стараннями, 16 років назад, я стала тренером. Ну що, дівчаточки, привіт! Сьогодні у нас буде дуже кльова тренувачка! Я вам такої сьогодні прийду! Що ти їж? Давай роботи! Раз, два, раз, два! Жги його, жги! Позгорает этот жир у тебя, пусть сгорает, чувствуешь? Спинка ровная, назад колени. Что это такое? Что за спина? Это грыжа у вас будет? Кулина назад, зараз я вырву тебе кулина, прям зараз тут уже. Назад кулина, дупа тоже. Сжимаем попку вот тут, да, вот так. Жінка без сраки, як солома сільської ради. Отже, робимо випадульки і мах. Присідаємо ножку назад і ножку вверх. Чим вище, тим краще. Чим вище, тим краще. Ні? О, я не зможу. Що це ви хитаєтеся так? Нормально, ножку тягнемо носочок рівненько. Що це таке? Тренувалка триває. Ви що, в барі півгодини водичку п'ють? Вони швидко назад стаємо, степи далі махи. Ножку міняємо. Звісно, найважливіше, крім попи, в жінки не повинен бути живіт. Пивний животик – це велика біда, його треба позбуватися і найкраще його прокачувати. Найкраще його прокачувати пресіком ножки навхрест. І вліво-вправо, махи тілом, вліво-вправо. Я падаю. Вставай, вставай, без болі немає росту, це м'язи, бачи, росту. Ти на себе подивилась зі сторони, як тобі, Альонка, тренер? У мене вийшло? Так тримати, тобі вийшло. Альона, це просто 100% попадання в десяточку, тому що про такого тренера і про таку людину я не могла просто і мріяти. Я, напевно, б тренером не змогла бути, тому що спорт – це все ж таки важко, фізично важко, і мені більше подобається ним займатися. Якось так співпало, що я побачив декілька фільмів про Шварценеггера, Ван Дамма, Сильвестра Сталлоне. І вони мене дуже змотивували, якби, взагалі, якби, те, як вони виглядали. І мені захотілося мати таке ж саме тіло. І я пішов на кирпичний завод і вкрав звідти дві залізяки, які були віддалено схожі на гантелі. І почав з ними в себе в садку за хатою копіювати якісь рухи, які були схожі на те, що вони робили у фільмах. Далі це вже переросло вже, якби, в заняття такі вже систематичні в залі. Далі був вже, якби, університет Луцьк і вже, якби, безпосередньо кар'єра тренера. Ну що, всім привіт! Настав мій зірковий час. Сьогодні я буду в ролі тренера, а моєю підопічною, моїм підопічним буде мій Василь Полюхович. Основним стилем мого тренера є його фірмовий погляд. Сьогодні на нашому тренуванні ти будеш виконувати три базових вправи. А перше – це буде підтягування. Беремося верхнім хватом і підтягуємося.
все правильно роблю. Ні, руки в уші. Коли я щось роблю неправильно, Василь Полюхович каже, де то моя палюга? Вась, во моя палюга. Правильно робимо. Отже, Вась, дивимося і мотаємо на вус. Прокручуємо ручку для того, щоб задіяти якомога більше груп м'язів. Я впевнений, тебе все вдасться. Впевнений. Рівнесенько, як струночка, так. Да. Справжній тренер завжди підстрахує свого підопічного. Давай, Вась. І раз. Правильно, Іван, я роблю? Не треба вигинатись назад. Угу. На прогнутій спинці рівненько. Угу. Скільки повторень ще? 12. Ага. А підходів скільки? Іван? 3 підходи. Підходи, добре. А де видихати, де вдихати? Так, де моя палюга? Я вважаю, що мій тренер найкращий. Не тому, що він саме мене тренує, а тому, що в нього ідеальний підхід до мене. Якщо його охарактеризувати, він не жорсткий і не м'який, він десь посередині. Я б його так назвала душевний. Як це бісить, коли твоя підопічна по 500 разів перепитує, скільки підходів, а скільки разів, а я правильно це роблю? А, це дуже... Я не знаю, як він мене терпить. У мене ніколи не було проблем з зайвою вагою або з її надлишком. І саме цікаве те, що першим мій тренером був Василь Полюхович. Після 5 років тренувань, пішла в декрет, вирішила повернутися тільки заради того, щоб знову привести себе в форму. Прийшла в Максимус займатись, а Вася каже, ну давай вертайся знову до роботи, ставай тренером. Я довго не думаючи так і зробила. І ось вже 1,5 року успішно працюю. Я вже стала на степер. Наскільки мені? Молодець, 20 хвилин на степер і на 7 лавах. Як там в тебе вихідні минули? Що їла? Ой, капець. Я вже не знаю, що мені їсти. Я вже боюся щось їсти. Подивись, подивись, які покарки. Юля. Подивись, нічого не міняється. І ці худі ноги. Боже, це я? Юля, заспокойся. Все поступово піде. Треба викинути з свого раціону оце харчове сміття. І це вже дуже важливо і важливий крок. Не хвилюйся, ми все робимо правильно. Зараз ми будемо стрибати. Присідаємо. Присідаємо правильно, розводимо коліна. Ось. Стрибок назад. Права, ліва, права, ліва. І хоп, вистрибнули. Робимо це 12 раз по 3 підходи. Я таке не запам'ятаю. Неправильно. Це що, в мене нічого не виходить? В тебе все так гарно. Мене... Дивись ще раз і запам'ятовуй. 12 разів по 3 підходи. Не втомилася? Не втомилася? Я піду поп'ю водичку. Я дуже часто хожу пити воду для того, щоб перепочити. Права, яку я дуже-дуже люблю, тому що в ній є моя улюблена команда. Лягаємо. Працюємо, працюємо ще. Так. По 4 рази. Ти рахуєш, Юля? Я ні. Я рахую. Ще 5 разів. Кожне наше тренування, Юля, завершується каченням пресу, тому що наша проблемна зона – це живіт. Так. Це моя проблемна зона, в Юлі тут усе ідеально. Може більше треба почати? Ні, ми не будемо закачувати м'язи. Ну це зійде той жим вже. Ти відчуваєш тут м'яз? Так. Да. Да. Мені насправді дуже пощастило з тренером Юлія Панасюк. Я завжди, коли кажу Юлія Панасюк, додаю слово «моя чарівна». Ну, це дійсно так. Вона дуже чарівна, виважена, толерантна. Заняття з нею проходять на одному диханні. І все завдяки тому, що в неї особливий підхід. Вона завжди знайде тему, яка буде цікава і мені, і їй. І вона такою є наскрізною ниткою впродовж усього тренування. І це допомагає відволіктися від
вправ, які ти зараз робиш. Чи була б я тренером? От, ну, напевно, була б. Єдине, що потрібно досконало володіти технікою, тому що, що я зрозуміла із тренування з Юлею, правильне виконання, техніка дуже-дуже важлива, тому що можна зробити менше підходів, але бажано, щоб вони були зроблені правильно і чітко. Ніхто не очікував такої відвертості від наставників, проте ще більше я не чекав саме такої поведінки учасниць. Однак вибір за вами. Уже активне голосування за вашу фаворитку. Голосуйте за ту, хто найбільше вразив своїми змінами і не лише фізичними. Чекаємо вас на сторінці телеканалу «UA Волинь» у Фейсбуці та до зустрічі на фінальній церемонії оголошення результатів. За вікном вже майже зима, а це означає, що зовсім скоро прийде казкова пора з білим снігом і кольоровими новорічними вогниками. Новорічні фотосесії – одні з найпопулярніших серед українців, і бронювання фотостудій починається ще на початку листопада. Проте жодна студія з фотозонами не замінить вам свіжого повітря і білого пухкого снігу із зимовими веселощами, багаттям, гарними шапочками та рукавичками і щирими усмішками від зимових прогулянок. Кажете, холодно? Будуть червоні носи і застуда? Якщо правильно підготуватися, то така зимова фотопрогулянка стане найулюбленішим спогадом у вашому фотоальбомі. Отже, сьогодні я підготувала вам декілька порад, які зроблять вашу зимову фотосесію незабутньою та теплою. Перш за все, необхідно подбати про відповідний одяг. Сукні, футболки та короткі спідниці залишаємо на весняно-літню фотосесію. А для зими готуємо теплі светри, грубої в'язки, шарфики, рукавички і пледики, якими можна буде зігрітися від морозу. По-друге, потрібно подбати про шкіру, адже ми не хочемо синьо-червоний ніс та надто рожеві щоки. Для зимової зйомки не варто використовувати рум'яна, обмежтеся тональним кремом та пудрою. Коли обличчя підмерзне, з'явиться свій природний рум'янець. Беріть із собою на зйомку пудру, адже коли обличчя та ніс почервоніють, можна легко цю ситуацію виправити. Готуємо чай в термосі і беремо гарні горнятка. Це допоможе зігрітися, а також стане цікавим аксесуаром на фото. Підготуйтеся позувати активно, щоб не замерзнути. Напередодні фотозйомки попрактикуйте пози перед дзеркалом, щоб все пройшло швидко і результативно. Адже зимова зйомка не може бути довгою, тому що окрім вас мерзне фотограф. А ще беріть із собою на прогулянку кохану людину, адже, як відомо, обійми зігрівають найбільше. Друзі, в таку погоду справді обійми зігрівають найбільше, а наші ще обов'язково зігріють ваші голоси. Дуже сподіваємося на них. Віримо в перемогу достойної. А я вважаю всіх достойними. Проте в подорож до Європи поїде лише одна, а все в ваших руках, так-так, саме ваших, а особливо враховуючи те, що наші сторінки, моя та Вікіна і Яни Заєць, заблоковані у Фейсбуці, ми маємо набагато менше шансів долучити якомога більшу кількість наших підписників. Тому заходьте до нас на сторінки в Інстаграмі, лишайте свої голоси, і вже незабаром ми дамо випуск із фінальними нашими зйомками із нагородженням і тренера, і переможниці фітоняшки. І ще ми вже дуже дякуємо тим, хто проголосував, хто підтримав і хто вболівав і вболіває за кожне. Дякуємо вам і дякуємо за те, що довірили цей ранок, 13 листопада, Івані Остапчук та Вікторії Рудь. До зустрічі на Суспільному мовнику Волині.